вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Яковсон, і я розповім про події, які сталися сьогодні в місті та області. На початку стисло про головне. 100 днів при владі міський голова Олександр Сенкевич відзвітував перед миколаївцями про перші 3 місяці на посаді. Миколаївці проводили останній путь героя, нашого земляка, солдата 92-ї механізованої бригади Олега Бондаренка, який загинув в АТО. І в будні, і в свята жінки-рятувальники на бойовому посту. Які вони? Дівчата, без яких неможлива робота держслужби з надзвичайних ситуацій. І далі про ці та інші новини більш докладно. 100 днів Олександра Сенкевича миколаївський міський голова відзвітував про виконану роботу на своєму посту. Подробиці в матеріалі Артура Зайонця. Першим пунктом у передвиборчій програмі Олександра Сенкевича стояло створення та затвердження стратегії розвитку міста Миколаєва. Свій звіт міський голова розпочав саме з її представлення. Миколаїв чинить один з міст України, в якого немає стратегії розвитку. Що це таке? Що це таке стратегія? Взагалі, здається, 4 міста обласних центрів в Україні не мають стратегії розвитку нормальної затвердженої сесією міськради. І ми вирішили, що стратегія Миколаєва повинна будуватися на 5 років. У стратегії розвитку міста затверджено, що Миколаїв до 2021 року стане провідним центром розвитку півдня України та визнаним на міжнародному рівні головним логістичним хабом Чорноморського басейну. Допомогти у втіленні цієї мети у життя має новостворена Агенція розвитку Миколаєва. Що ж стосується сьогодення, то одним із пріоритетних напрямків роботи Олександр Сенкевич для себе визначив створення прозорої роботи чиновницького апарату. Також ми продовжуємо займатися цим, і будуть камери ще встановлені. Зараз ми протестуємо, і камери зі звуком будуть транслюватися через сайт міської ради, використовуючи YouTube. Люди зможуть дивитися, чим займаються депутати на комісії. Ну і мер іноді, коли до них заходить. Звісно ж, на звіті не лише успіхами ділились. Одним із найболючіших питань для міста залишається стан доріг. І те, що руйнується великовантажним транспортом наші дороги, воно також і заважає нашим мостам. Насправді у нас всі мости в аварійному стані. За словами Олександра Сенкевича, на даний момент для ремонту доріг несприятливі температурні умови. Він запевнив, щойно погода налагодиться, ремонт розпочнеться. Оцінки же самих миколаївців стосовно роботи міського голови дещо різнились. Лично ви щось відчули за 100 днів діяльності? Нічого, наоборот. Ну, ще грізніше город став, ще більше будки опять з'являються. Причому в таких місцях, що, казалось би, ну, зелені насаждення. Не знаю. А є якісь очікування, можливо, бути? Ніяких. Тобто ви... Я від нього нічого не чекаю. Ні хорошого, ні плохого. Скажите, пожалуйста, вот мы спрашиваем обычных николаевцев, вы что-то заметили в изменении работы горсовета, городской власти, какие-то изменения? Пока еще ничего, но надеюсь, что будет к лучшему. Я в него верю. Вы верите? Да, да. Хорошо. Есть, может, какие-то конкретные ожидания, чего бы хотелось, чтобы поменялось что-то? Дороги. Дороги. Дороги, да. Дороги. Ну, мусор у нас вывозили почаще. Тож, стратегия развития Миколаева представлена. Залишилось втілити її у життя. Артур Зайонц, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві вже за нового мера створили агентство розвитку міста. Олександр Сенкевич підписав розпорядження, яким затвердив і оргкомітет з розробки стратегії подальших дій на найближчі 5 років. За короткий час, а це майже місяць, реформаторській команді вдалося створити агенцію розвитку Миколаєва. Представники влади, громадські активісти, волонтери, підприємці разом шукають шляхи вирішення наболілих питань. Насправді Миколаєва з'явились дуже великі перспективи. На Миколаїв звернули увагу світові лідери країни, світові лідери. І я хотів би сказати дякую зараз тут людям, які до цього доклали руку свою, свої мізки і свої безсонні ночі. Відтак у Миколаєва з'явилися серйозні перспективи. На південне місто звернули увагу країни, світові лідери. Та я з дуже великим зацікавленням в інтернеті слідкував за тим, що відбувалося між першим і другим туром тут у Миколаєві. І принаймні віртуально виглядало, що це був певний такий порив людей, дотепер незорганізованих, громадського суспільства, студентства, бізнес-середовища, щоб справи поміняти. Я тому приїхав також, щоб побачити, наскільки це все є не тільки віртуально, а реально.
Всі охочі можуть долучитися до розробки стратегії розвитку Миколаєва, вносити свої пропозиції та подавати заявки на участь. Вже в січні нам вдалося отримати підтримку, власне, завдяки якій багато чого вдалося. Насправді, про що розкаже Роман, свого боку хотів подякувати за таку можливість і виразити готовність надалі бути ефективним інструментом тих реформаторських починань, які були. І агенція розвитку Миколаєва, яка вже є створена і готується до активної роботи, буде цим таким інституційним інструментом спроможності розвивати місто. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. А ще на Миколаївщині впроваджують новий екологічний проєкт. Він матиме назву «Мега». Що це за проєкт, яка його кінцева мета у наступному матеріалі? Майстерня екологічного громадського активіста. Саме так розшифровується абревіатура «Мега». Метою учасників проєкту є поширення інформації про навколишнє середовище. Активісти готові навчати людей бути більш свідомими, знаходити однодумців та втілювати екологічні проєкти у життя. Проєкт «Мега» об'єднує екоактивістів, дає можливість людям реалізувати свої ідеї творчі і улучшити екосостояння міста і країни в цілому. «Дерево міра» – це акція, яка направлена на улучшення озеленення страны, города, поселка, села. К этой акции уже присоединились 50 стран мира, 91 город Украины. Эта акция дарит возможность людям сажать живые деревья с мыслями о мире и доброте и любви. Один из приоритетных проектов майстерни – инициатива «Дерево миру». Акція є безстроковою. Впродовж років свідомі активісти різних країн висаджуватимуть дерева миру. В рамках цього проєкту в Україні вже висадили понад 6 тисяч саджанців в різних містах. «Дерево мира» – це чисто український проєкт, придуманий Лілією Ткаченко. Він вже є в більше ніж 50 стран міра. Миколаїв в цьому році вперше буде приймати участь в цьому проєкті. Ми співпрацюємо з іншими містами, так як на тренінгі во Львові були з більшості регіонів представлені представники. Ми зараз з ними організовуємося і в подальшому в Києві буде велика прес-конференція, там, де ми будемо відчитуватися, ну і там вже всі узнають те, що ми зробили в місті Миколаїв. Перші результати втілення проєкту в життя у Миколаїві можна буде побачити вже наприкінці весни. У Миколаєві сьогодні попрощалися з Олегом Бондаренком, старшим солдатом 92-ї окремої механізованої бригади. 29-річний військовослужбовець загинув 2 березня на Луганщині. Віддати шану герою прийшли зо 300 містян. В останню путь бійця проводжали рідні, друзі та побратими. Кулеметник Олег Бондаренко був призваний за мобілізацією торік навесні. Проходив службу у складі 92-ї бригади. Він виконував бойові завдання безпосередньо на лінії вогню. Під час патрулювання території уздовж річки Сіверський Донець його вбила куля снайпера. Наприкінці березня вояку виповнилося б 30 років. До демобілізації йому залишалося всього кілька тижнів. У загиблого Олега Бондаренка залишились батьки, дружина та 6-річна донька. Поховають бійця на міському кладовищі. Да, он боевую задачу считал приоритетом. Таких, как он, к сожалению, и в обществе, и в армии мало. Ну, как всегда, мы хороним лучших. Они свою жизнь, самое ценное, что есть, отдали не зря. И что мы их любим, помним, ценим, преклоняемся, молимся за них. И что наши дети и внуки обязательно будут жить в той стране, о которой они мечтали. І 4 березня в зоні АТО загинуло 2 бійців 73-го морського центру спеціального призначення з Очакова. Виконуючи завдання в тилу на окупованій території, наші військовослужбовці потрапили в засідку бойовиків. Завдяки злагодженій роботі спецназівців вдалося уникнути більших втрат. Тіла загиблих хлопців вдалося забрати із місця зіткнення з російськими найманцями. І до інших тем та подій. Рівень освіти у школах та матеріальне забезпечення дитячих садочків, розвиток промислових галузей в районі і створення аматорських гуртків самодіяльності на базі підприємств – все це представили на Березанщині в рамках загальної соціокультурної акції «Є хліб, є й життя».
В різних населених пунктах абсолютно по-різному ставляться до виховання дітей. Як приклад, Чапаївська загальноосвітня школа, де за 25 років незалежності мало що змінилося. А на противагу – навчальний заклад у Рибаківці. Тут облаштований комп'ютерний клас, відбуваються постійні конкурси серед вчителів та змагання серед учнів. Сьогодні, готуючись до впровадження нових законів в нашій освіті, ми намагаємося спільно вирішувати багато проблем, які є. Сьогодні намагаємося почути запити наших вчителів, керівників, батьків, дітей, для яких ми все це робимо. В одних школах підтримують культурний розвиток малечі, в інших розвивають спортивні якості. Але зустрічалися і такі навчальні заклади, де через відсутність матеріально-технічного забезпечення та ініціативи дорослих позашкільна освіта відсутня як така. Кожен район має своє обличчя, має свій почерк, має свої традиції, звичаї. І тому настільки приємно, що кожен хвалить, кожен з турботою відноситься до людей і говорить, що мої люди найкращі люди в області. І хоча із більшістю проблем район здатен впоратися без сторонньої допомоги, є питання, для вирішення яких потрібна увага з боку держави. Зокрема, до переліку таких відноситься і відсутність доріг. Держава, не дуже, я б сказав, що багато може виділити сьогодні коштів. Тих коштів, які сьогодні планується виділити для Березанського району, там тих самих 900 тисяч, вони ніколи не закриють всі ремонт всіх доріг. Через що приходиться працювати із місцевими матеріалами, працювати із сільгоспвиробниками, із сільськими радами. І така співпраця приносить свої плоди. У наступних випусках ТНМ ви побачите один з найкращих будинків престарілих в Україні та на власні очі переконаєтесь, що сучасні лікарні на селі забезпечені всім необхідним не гірше, ніж міські аналоги. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. До Всесвітнього жіночого дня міська та обласна влада привітала всіх представниць прекрасної статі. Почесними державними та обласними нагородами були відзначені найкращі жінки за вагомий внесок в життя району, міста і України. Серед нагороджених і лікар Євгенія. Дівчина несе службу в зоні проведення антитерористичної операції. Служити батьківщині її покликало серце. Просто захотілося мені щось поміняти в своєму житті. Просто подумала, що якби... Мабуть, як потрібно. Завжди приємно, коли тебе вітають. Мені кажеться, для любої жінки. Грамоту Верховної Ради України отримала заступник директора з виховної роботи Державного вищого навчального закладу Миколаївський політехнічний коледж Наталія Забабуріна. Жінка вже багато років працює з молоддю, має свій особистий підхід до кожного студента. Каже, що секрет успіху будь-якого педагога – це взаєморозуміння та підтримка молоді. Это очень высокая награда и оценка деятельности не меня одного человека, да, а это оценка работы целого коллектива, единомышленников, студентов и преподавателей. З наступаючим святом весни жінок привітали представники області та міста. Вы настоящие хранительницы домашнего очага. И мы сделаем все для того, чтобы видеть вас счастливыми и улыбающимися. Мы сделаем все для того, чтобы сбылась, наверное, самая заветная мечта каждой женщины в Украине. Мы сделаем все для того, чтобы в Украине наконец-то настал мир. Жінок, присутніх на святі, з наступаючим 8 березня привітали кращі хореографічні і вокальні колективи міста. Юлія Анісімова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У будні свята сумлінно виконують свій обов'язок жінки-рятувальниці. Ця професія не залишає їм іншого вибору. Завжди готові прийти на допомогу представниці Миколаївського гарнізону Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Служба порятунку. Протягом доби до оперативно-координаційного центру головного управління надходить близько 3000 викликів. Без цих жінок неможливо уявити роботу служби порятунку області. Саме вони першими приймають повідомлення від людей, яким потрібна допомога, направляють найближчі підрозділи до місця пригоди. Інна Бондаренко працює в центрі 10 років. Ми на сутки заступаємо, працюємо ми 3 чоловіка нас в зміні, дівчаток. У нас робота цікава. Случаї у нас були різні. На моїй службі це був дзвінок, який був у нас Лазурна 40, коли взрив газу був.
Я була заступала старшим диспетчером. Медики головного управління також пильнуватимуть у свята. Заступаючи на чергування, Ліна Ліжненко перевіряє здоров'я рятувальників. Виїжджаючи на виклик, надає допомогу постраждалим до прибуття швидкої. Я поміняла роботу півтора року назад, я попала сюди. Ну, мені ще легких путей. І я вже сказала, я горжусь тим, що я тут знаходжусь, і дуже хороший колектив. Та все треба підстраюватися, ми вже знаємо, на що ми йдемо. Тобто, якщо виїзд ночі, то значить ночі. До кандидатур, які працюватимуть рятувальниками, особливі вимоги. І Світлана Остапчук, яка оформлює документи нових співробітників, переконана, що в цій службі справжні чоловіки. У мене замечательна робота, тому що давати комусь старт в житті – це дуже приємно, тому що чоловік, прийшовший до нас на роботу, ця професія може стати професією його життя. Пишаються в управлінні роботою молодого юриста. Ірину Воробйову удостоєно почесної відзнаки «Юрист року Миколаївщини 2015». Було приємно, оскільки все ж таки майже 5 років відданих цьому органу не пройшли даром і керівництво відзначило мою роботу. Є в цій професії і представниці, які продовжують справу своїх батьків, як Олена Гладченко, і молоді спеціалісти, як Оксана Андрієвська. Вони також разом із рятувальниками виїжджають на пожежі і надзвичайні події, фіксують їхню роботу і проводять профілактичні рейди і бесіди з людьми. Та, скажімо так, я не знаю, навіть не на призвання більше. Знаєте, як коли-то мені сказали, коли я прийшла в 2004 році сюди, жінок в нашій структурі не буває, є тільки співробітники. Самое интересное – это детские мероприятия, когда мы выезжаем в садики, школы проводим, рассказываем деткам про пожарную безопасность. Деткам очень это нравится. Незважаючи на нелегку роботу, жінки головного управління не засмучуються і говорять про неї із натхненням. Вони впевнені, що чоловіки, які їх оточують і вдома, і на роботі, завжди підтримають, допоможуть і привітають зі святом 8 березня. Тетяна Гуменна, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Конкурс-концерт «Дві зірки» відбувся у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. 10 пар, які складалися з викладачів та студентів, продемонстрували глядачам, вболівальникам творчі номери і показали різні номінації. Традиційно напередодні 8 березня творчий центр «Естетик» при Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського організовує конкурс-концерт «Дві зірки». Захід проводиться у форматі шоу, аби показати таланти студентів та представити викладачів у незвичній епостасі. Ми стараємося зблизити не тільки студента-преподавателя, а всіх. Тих, хто закінчили університет, тих, хто вчиться тут, тих, хто просто працює. Ну, я сподіваюся, це у нас виходить. Треба все ж таки йти в ногу з молоддю і себе показати, і на інших подивитись, і привітати всіх 8 березня. Гран-прі я не знаю, звичайно, але якась номінація точно. Одна з учасниць конкурсу, Яна Дать, навчається на факультеті фізичного виховання та спорту. З дитинства займається танцями і вокалом, тому коли запросили взяти участь у шоу, зголосилася із задоволенням. При виборі партнера для участі в конкурсі дівчина обрала Оксану Бітляр, яка викладала у неї на першому курсі. Можна сказати одним словом – з любимим учителем. Ми вирішили спіти «Червону руту», був такий фільм, ну, «Червона рута» ще з старих времен, вот. І нам це подобалось, по душі пісні такі українські, ми самі українки, тому вирішили спіти «Червону руту». На завершення конкурсу учасники отримали грамоти в номінаціях та символічні подарунки. Катерина Лосюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І нову персональну виставку фотографій подарував миколаївцям Юрій Першин. Презентація експозиції відбулася в Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії. Юрій Першин займається фотографією все своє життя. Розпочинав як аматор, але у 90-х почав заробляти цим на життя. Автор зізнається, що і сьогодні фотографія для нього – спосіб прогодуватися. Та коли постає питання гроші або творчість, обирає останнє. Так вийшло і з цією фотографією. Автор розповів, що замовник дав доручення відзняти тільки концерт, але Юрію на очі потрапив малий, який посперечався із сім'єю. Автор фото відразу забув про роботу. Естественно, извините, я бросил
ту работу, которой занимался, и начал за ним охотиться. Ну, вот такой получился результат. Вот. Ну, кстати, к чести заказчика надо сказать, что когда я показал эту работу, она понравилась и заказчику данной съемки. Ідея створення виставки, розповідає Юрій Першин, з'явилася спонтанно. Нещодавно автору експозиції запропонували вступити до спілки фотохудожників України. Під час відбору кращих робіт для комісії одним із напрямків роботи стала так звана передконцертна фотографія. До спілки Юрій так і не потрапив, але виставка зацікавила глядачів. Достаточно яркие, насыщенные работы. Именно вот пока что это первое, что бросилось в глаза. В принципе, хорошие, талантливые работы, это и картины, и фотоработы всегда надо смотреть несколько раз. Эмоции – это залог успеха любого фотографа. И если вы умеете вызывать какие-либо чувства, какие-либо, как я и говорил, эмоции, то вы профессионал своего дела. Виставка експонуватиметься 2 тижні. В подальшому роботи потраплять до приватних колекцій миколаївських поціновувачів прекрасного. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Тож це всі новини, якими ми хотіли сьогодні з вами поділитись. Наостанок бажаю вам приємних вихідних, святкового настрою і з наступаючим святом наших прекрасних жінок. До зустрічі в ефірі.